Народний фронт виступає за якнайшвидшу зміну складу ЦВК. Цей склад не може проводити вибори президента і парламента. Адже хто б не виграв в законний спосіб ці вибори, він не буде визнаний чи президентом, чи депутатом із таким складом ЦВК. Звертаюсь до колег. Треба завершити нарешті цей процес і призначити новий склад ЦВК. І оновлений ЦВК має призначити вибори в 98 ОТГ, на які чекає біля 1 мільйона наших громадян.